Добрий день, мене звуть Степанова Юлія, і сьогодні я би хотіла вам розповісти про акційні пропозиції жовтня від компанії Tupperware, які ви можете побачити в моєму магазині Tupperware в місті Запоріжжя за адресою проспект Соборний 102 або на нашому сайті tupperware.zp.ua. Або навіть можете самостійно підписатись на офіційний сайт, стати консультантом цієї компанії, робити самостійні покупки з додатковою знижкою. Все, як ви забажаєте. Компанія Tupperware пропонує програму жовтня, яка буде називатись «Випічка, яка зігріє нас цієї осені». І це дійсно йдуть холоди, вже закінчується літо, закінчується така жарка, спекотна погода, тому ми всі розпочнемо все більше і більше часу проводити, наприклад, вдома, на кухні. Нам дуже буде хотітись чогось такого тепленького, гаряченького, і ще й так, щоб швидко, і не витрачати багато часу на приготування. Першим виробом, який би я вам хотіла показати та розказати про нього, це буде такий кувшинчик мікрокук. Матеріал, з якого він виготовлений, витримує температуру до мінус 25 по Цельсію, це заморозка, а також витримує приготування у мікрохвильовій печі. Тобто цей кувшинчик витримує перепади температури. Це преміум клас посуд і колекція для приготування у мікрохвильовці. Він практично на 100% пропускає мікрохвильові волни. Два положення кришечки. Бачите, якщо на кришечці ось такі намальовані палички, такі рисочки, да, нібито виходить щось звідси, да, то тут буде такий зазорчик. Так ви ставите, коли ви будете готувати у мікрохвильовці ваші страви. Якщо вам потрібно зберігати, не потрібно, аби виходив пар або потрапляв воздух, то ви ставите просто звичайну кришечку без усіляких рисочок і таким чином можете зберігати у холодильнику або остужати, або за вашими потребами, наприклад, зберігати таким чином продукт. Є також мірна шкала на кувшинчику з двох боків. Ось цього до літру мірна шкала. Дуже зручна кришка, ви її так можете покласти на столик. І навіть якщо що, то можна ось так накрити, вона не з'їде, щось сюди покласти зверху. Дуже класний кувшинчик. Наприклад, ви можете в ньому готувати буженіну. Це десь 500-700 грамів м'яса, наприклад, свинина або курятина. Замаринували її попередньо у спеціях, можете у гірчиці навіть замаринували, вона у вас може пролежати там, наприклад, навіть сутки або там декілька годин в маринаді. Потім поклали її сюди і три рази по 10 хвилин, або два рази по 10 хвилин, або навіть, мені писали наші користувачі, два рази по 8 хвилин. Все залежить від вашої мікрохвильовки, від її потужності. Потужність приготування 750-800-900 Вт. Тобто спокійно витримує цей ковшинчик. Ви можете готувати тут брокколі, можете тут приготувати гарбузову кашу, можете швиденько вівсяну кашу зранку приготувати, кек, картоплю можете зварити, не потрібно навіть води додавати, або можете, якщо переживаєте, там всього чайну ложку туди додати. Дуже класний кувшинчик, якусь там печінку курячу, рибу, уху, супчик зварити. Дуже круто, якщо ви мешкаєте один або вдвох, це взагалі він буде вам незамінний. Розтопити масло, розтопити шоколад для якихось ваших страв. Будь-для чого, витримує, передумали готувати, накрили кришкою, прибрали в морозильну камеру, потім продовжили. Дуже крутезний, дуже раджу. І ціна в нього буде 1699 гривень. Акційна ціна буде у жовтні місяці. Якщо ви дуже полюбляєте випічку, то ось таке буде вам в нагоді. Класне замісячне ємність. Бачите, на літр 25. Це ліконове кільце йде в комплекті. Сюди ви його вставляєте в донишко, аби воно не ковзало, коли ви будете готувати. Також тут є, бачите, мірна шкала для рідини, для сипучих. Також кришечка закривається. Тут у кришки буде навіть три положення.
І ще ось така прикриваюча кришка для того, аби ви збивали віншиком і не розбризкували, або міксером збивали туди і не розбризкували крім або тісто по всій кухні. Дивіться, є положення ось таке кришки, коли вам потрібно буде просто процідити щось, вилити звідси. Тут буде таке, знаєте, такий полукруг щільно заштрихований. Інше положення – це полукруг, такий буде не заштрихований. Це коли вам потрібно буде щільно закрити і прибрати. Наприклад, ви зробили крем, накрили, закрили кришкою і прибрали в холодильник. Вам не потрібно там плівку відривати або ще щось, аби накрити. І ось таке третє положення, воно тут такі, знаєте, рисочки, яке на мікрокуку. Це для того, аби вам потрібно щось процідити, наприклад, якісь кісточки або ще щось, якісь там у вас напії. І ви можете все це процідити. Дуже класна ємність. Також обов'язково можу вам показати ручка. Ручка в них, бачите, наскрізь пола. І тут такий отвір. Тобто ви можете сюди ось так поставити вінчик або будь-яку ложку, якою ви користуєтесь. Якщо вона не потрібна, поставили так. Навіть якщо якесь тісто сюди трошки стече, то ви потім спокійно йоршиком тут все вимиєте. Дуже класна ємність, носик з обратною краплею. Нічого не заляпається. Я дуже раджу вам її. Об'єм літр 25, акційна ціна 749 гривень. І також сюди підходять насадки від набору «Веселий кухарчук», комбайн на ладошці є такий в нас маленький кухарчук, комбайн на ладошці, і там буде насадка для цитрусових, вони дуже чудово сюди підходять. Якщо ви бажаєте вже готувати трошки більше об'єму, ніж літр, тоді вам буде в нагоді такий класний набір миска та дві кришки з колекції «Веселий кухарчук». Цю колекцію відрізняє синій колір. Бачите, миска об'єм 3,5 літри і має одну герметичну кришку в наборі і ще одну захисну. Захисну кришку ви просто одягаєте сюди, коли вам потрібно взбити міксером тісто або крем зробити, тобто у вас нічого не буде розбризкуватись. Тобто бачите, цей об'єм, це якщо у вас літр 25 і вам достатньо його на ваші потреби, а цей об'єм 3,5 літра, це якщо ви вже завзята хазяйка, у вас сім'я більше ніж один або два чоловіка, і ви готуєте собі такими об'ємами, як 3-3,5 літри. Якщо ви не готуєте, то ви можете її просто використовувати як ємність з герметичною кришкою. Тут ви можете зробити дріжджеве тісто за 20 хвилин. Просто перемішали всі інгредієнти, закрили герметичною кришкою, поставили в тепле місце. Через 20 хвилин кришка з хлопком сама відкриється, бо тісто підійшло. Дуже класна ємність, можете маринувати тут м'ясо, можете засолити огірки, будь-що на ваше усмотрення. Така класна мисочка буде коштувати 1199 гривень у жовтні місяці. Також наступним, дуже люблю його, це горщик, мірний кувшинчик. Він буде наразі вже за ціною 499 гривень, об'єм у нього 1 літр. В чому він такий класний? Бачите, в нього така витягнута форма, скошена, є мірна шкала для рідини на 1 літр. І така ж сама пола ручка якось тут в ємності для змішування. Тобто ми сюди також можемо спокійно поставити віншика, він у нас буде стояти і нікуди не упаде. Але тут я, наприклад, дуже полюбляю, ще є в нас така підставка чистюля, я дуже полюбляю туди класти, але такий варіант, він завжди має місце бути, додатковий. Ще тут носик з ефектом зворотньої краплі. До чого це? Це для того, аби ви могли з цього кувшинчика спокійно налити не тільки в кружку рідину, а і навіть у будь-яку з таперовських пляшок. Там горлишко десь 2 сантиметри і спокійно тоненькою струєчкою ви зможете попасти, коли вам потрібно. Дуже класний цей кувшинчик для консервації, для наших хазяїшок, бо ви знаєте, що тут об'єм 1 літр, ви можете набирати, що вам потрібно, там або розсол тут приготувати. Дуже класний, просто його повісили на крючок. І все. І такий ваш помічник буде в жовтні місяці за ціною 499 гривень.
А коли ви вже зробили тісто, то я дуже раджу вам придбати ось таку класну силіконову форму принцеса. Це мала силіконова форма, діаметр в неї 16 сантиметрів. Вартість її буде в жовтні 749 гривень. Витримає вона від мінус 220 градусів в духовій шафі до мінус 25 по Цельсію. При заморожуванні силіконові вироби проходять не менше ніж 6 місяців очистки в заводських умовах від усіляких шкідливих речовин. На один металевий противень у духовій шафі стає одразу 4 таких форми. Тому ви одразу за одну годину, наприклад, зможете приготувати собі 4 страви або 4 омлети, або, наприклад, в одній формі у вас буде сирна запеканка, в іншій будуть у вас запечені овочі або котлетки, або відбивні, в іншій у вас буде, наприклад, омлет з овочами або пиріг по типу як кіш. А ще в наступній у вас буде, наприклад, гарбузова кашка. Все, що завгодно поставили. Головне правило, ви ставите на холодний металевий противень у розігріту духовку. Одна година, проготувалась, дістали і можете їсти. Дуже класно. Хто живе один, вдвох, то можете придбати одну чи дві ємності. А якщо у вас більше і все ж таки ви бажаєте за один раз приготувати 4 страви, тоді, будь ласка, придбайте 4 таких і одразу їх замовляйте. Таких класних виробів. Наступним, що я вам хочу показати, після випічки обов'язково вам захочеться щось випити. Для класного напою знову такий у нас кувшин «Чарівність». Він буде за акційною ціною 599 гривень, 2,1 літри об'єм цього кувшину, носик в нього з ефектом зворотньої краплі, і до нього ще обов'язково придбайте за акційною ціною такі класні кружечки «Чарівність». Дивіться, беріть їх з собою в дорогу, ви ніколи не обіжетесь, бо у вас, бачите, такий зазор між вашими пальчиками та самою кружкою. Ви можете тут заварити кашу, запарити вівсянку, покласти тут герметична кришка діткам в садочок суп, наприклад. Але якщо ви з собою передаєте герметичне, потрібно, щоб була закрита кришка, то носик нехай буде ось тут у вас над ручкою, аби він випадково не відкрився чимось там кошельком або ще чимось. Можете тут зберігати сметану, можете зберігати там шоколад, мед, будь-що. Очищений полімер, герметична кришка 350 мл. Обов'язково спробуйте 399 гривень набірчик за 2 штуки. Також, коли ви зробили дуже багато випічки або бажаєте приготувати, наприклад, якесь желе чи тортик, у вас є ось такий класний кондитер в ніжно-рожевому кольорі. Основна його позиція – це ось така. Тобто ви дістали, сюди поклали бутерброди ваші, або якийсь тортик, або рулетик, накрили його, і він у вас спокійно стоїть в холодильнику, або якщо то у вас випічка, якісь булочки чи пиріжечки. Або ви можете, наприклад, його перевернути ось так, і ось так зробити тут по типу тірамісу тортик, і ось так його прикрити, а тут ще, наприклад, насипати горішки або якусь фруктову нарізку, і у вас на вечері ви достали, ось у вас вже готовий тортик, а ось тут поставили нарізку, все готове. Тапер – це просто придуманий до дрібниць посуд, який ще і викликає у вас емоції. І ці емоції обов'язково позитивні. Бо над цим посудом працює дуже багато людей, які, можна сказати, вкладають сюди свою душу. Це так і є. Наступним я би хотіла вам показати ось такий класний ланчбокс для яєць. Він дуже крутезний. Вставки для яєць у нього з'ємні. Ось так. І ось так, бачите, біленька вставка. Якщо їх витягнути, то у вас вийде просто ось такий класний ланчбокс для поїздок. Якщо поставити, то у вас буде ланчбокс для походу за яйцями. 799 гривень такий ланчбокс. Вже багато з хазяюшок його оцінили. І таке було питання, якщо, наприклад, ви прийшли на ринок і яйця там дуже крупні і не закриваються, тоді ви просто верхню вставку достаєте і спокійно закриваєте яйця і їдете додому. Дуже класний, він жорстка кришка, жорсткий ніс, нічого не розіб'ється.
799 гривень. Хто бажав, замовляйте його в жовтні. Також наступну історію я би вам хотіла показати. Ось такий класний контейнер. Бачите, на 1,5 літри контейнер повний склад. В нього така ніжно-рожева буде кришка. Бачите, така колекція, ніжно-рожева кришка, повний склад і ніжно-рожева кришка у наших лоточках для заморозки. Тому так тапер, знаєте, придумає такі кольорові всі мікси, аби ви змогли зібрати свою колекцію кольорів на кухні. Тут буде з'ємна решітка. Якщо ви, наприклад, маринуєте тут рибку, або, наприклад, бажаєте зробити сині рулетики або ще щось, то ви можете поставити тут решіточку. А якщо ні, решітку прибрали. Тут жорсткі такі ручки, щільна кришка, прозорі стіночки. І навіть ви його можете використовувати як контейнер для обіду. Для гречки, для котлетки, для якихось нарізаних овочів, взяти з собою в дорогу та інше. Дуже класний контейнер, 799 гривень. Він буде за акційною ціною в жовтні місяці. Наступним класним виробом буде ось така класна ємність. Колекції «Нова хвиля», 3 літри, в неї такий яскравий помаранчевий колір, височенні стіночки. Чудово тут зберігати суп. Замість кастрюлі ви оціните її, побачите, як довго буде зберігатися тут ваші страви свіженькими. Варенички, або, наприклад, фарширований перець, або голубці, або, наприклад, млинці, або котлетки, та будь-що, або там та штушона риба. У вас щільна кришка, герметична, а якщо вам потрібно ще й розігріти його в СВЧ, будь ласка, перед тим, як ставити у мікрохвильовку, просто натисніть на клапан для виходу пару. Все, 1-2 хвилинки, чудово все розігрілось, тут навіть є спеціальні ніжки в цій колекції для того, аби волни проходили скрізь і рівномірно розігрівали вашу їжу. Дуже раджу, вже всі, хто спробували цей контейнер, дуже задоволені. І такого об'єму я не бачила, от саме такої форми і об'єму ще в тапері не бачила. Це така дуже крута новиночка. Якщо ви бажаєте ємності поменше, то вам на годі буде ось такий класний набірчик ємностей під назвою «Класика». Він буде коштувати 799 гривень. В наборі буде ось такий ніжно-рожевий судочок, потім буде такий ніжно-помаранчевий і такий ніжно-салатовий. В чому їх така прелість? Ось таки, бачите, тут прозоре донишко. А самі ті мисочки, вони жорсткі і гнучкі одночасно. В чим це може вам знадобитися? Наприклад, якщо ви готуєте манну кашу, і ви можете прямо ось так натиснути і тоненькою струйкою засипати туди крупу. Або щось тут зберігати. Або ви можете тут так само зберігати творог. Тут герметична кришка першого класу. Або супчик, або якийсь там варєнні, або мед, або щось, якусь присипку, семена чіа, або будь-що. Кришка герметична, стають компактно один в одного, кришки так буде зберігатись. Я вам раджу придбати одразу весь набор. Або можна просто скомпонувати ці мисочки з будь-якою з екопляшек та парвері. І це буде чудовий подарок і вам, і вашим близьким. Наступним я б хотіла показати ось такі класні лоточки для заморозки. Бачите, ви їх ніколи ні з ким не спутаєте. В них є такі сніжиночки на стінках. В них дуже гнучкі стіночки. Така кришечка, вони витримують до мінус 25 по Цельсію перепади. В них дуже чудово зберігається фарш, овочі, зелень. У вас ніколи не буде тої історії, коли у вас компот буде пахнути різними травами, або фаршем, або ще чимось, що ви зберігаєте у СВЧ, як це зазвичай виходить, якщо ви зберігаєте у пакетиках. Ось такий набір з 2 судочків на літр та з 2 судочків на 450 мл буде коштувати в жовтні 899 гривень. Обов'язково зверніть на нього увагу. Також спеціально для наших школярів, а також і для дорослих, вони теж полюбили цей контейнер.
контейнер школяр буде за чудовою акційною ціною всього 299 гривень. Беріть одразу декілька, даруйте їх собі, своїм діткам, своїм друзям та подругам, бо ціна дуже крутезна. Об'єм 550 мл, ви можете покласти сюди бутерброд, сюди, наприклад, якийсь там ізюмчик або шматочок шоколадки, сюди, наприклад, яйце або що ви бажаєте, і все, у вас повноцінний перекус вже буде завжди з вами і не зіпсується. Якщо вам потрібні невеличкі ємності, то ось така буде класна історія. Бачите, дві кришечки, біленька та бордова, і два судочки. Бордове на 90 мл, а біленькі на 120. Кришки герметичні, вода не протікає. Це буде чудовий подарунок, наприклад, для мам з маленькими діточками, наприклад, для прикорму або взяти з собою горішки. Також і для дорослих, хто на такому дрібному харчуванні. Якщо вам потрібно буде зробити якийсь там омлет, ви можете вставити ці стаканчики один в одний і зробити смачний омлет. Ціна такого набірчика буде 349 гривень. Також у нас дитяча колекція буде представлена в жовтні місяці от такими класними пляшечками та ось таким ще міні-ленчбоксом з буквою Т від Tupperware. Ось такий маленький ленчбокс і ось такі дві невеличкі пляшки. Еко-пляшечки, на яких вже виросло багато діточок і кульочок від пляшечки. І на тих пляшечках з ними дійсно ваші дітки будуть пити водичку. Вони безпечні, вони очищені, і якщо вони впадуть, то нічого з ними не вийде такого, як вам сказати, воно не розіб'ється як скло в крошку, не буде ніяких гострих кутів, тобто ваша дитина не пораниться. Тобто, окрім того, що сам екополімер безпечний, і ще і безпека при падінні. Ми знаємо, що дітки, вони завжди бігають, завжди десь можуть споткнутися. Такі пляшечки 249 гривень і такий ланчбокс 199 гривень за штучку. Обов'язково придивіться. Також в жовтні місяці ми чекаємо на власника ось такого класного контейнера на 10 літрів. Бачите, який він класний, квадратний, об'єм 10 літрів. Ось така в нього кришка щільна. Якщо ви робите багато ковбас або м'яса, або ви прям їдете на ринок за м'ясом, аби ото не було у вас тих кульків, одразу беріть такий контейнер, в нього пару шматів м'яса або сала, закрили герметичною кришкою, ніяких зайвих запахів, нічого не проліться, і спокійно везіть в ньому додому. Або ви можете тут замалосолити огірки навіть, або ви можете засолити тут капусту, все, що завгодно. Дуже класно, за рахунок форми він стає в холодильник, і його вартість буде 1899 гривень. Також це дуже класний подарунок чоловікам, які полюбляють рибалку. У вас в машині завжди буде чисто і ніяких зайвих запахів. І ще окремо я хотіла би зупинитись на ось такій мисочці. Вартість її буде 399 гривень, об'єм 600 мл, вона жорстка. Бачите, в неї такі товсті стіночки, і я би її хотіла показати набором або з ось такою екопляшкою в тон 750 мл, або прям з ось такою екопляшкою на 2 літри. Чим класна ця ємність? По-перше, в неї герметична кришка. По-друге, вона класно закривається в один дотик. Тобто вам потрібно просто натиснути на середину, не потрібно там особливо перепровіряти стінки, не потрібно випускати зайве повітря, нічого не потрібно. І сьогодні ще такий лайфхак. Діночка приходила до мене, вона поділилася, що вона саме в цій мисочці, вона раніше була, вона довозила теплі страви. Тобто зазвичай в тапперівських герметичних кришках пропонують вже, якщо воно кімнатної температури, або таке прохолодне транспортувати, аби не видавило кришку. Так ось тут, ось ця колекція, бачите, тут такий
ребер, це такі на кришці, да, то за рахунок тих ребер не видавить кришку паром, вона буде жорстко сидіти, жорстко тримати. Ви зможете навіть таке хорошо тепленьке, якийсь супчик або тепленьку кашку доставити, доїхати туди, куди вам потрібно. Дуже часто такі запити є від мам для дитячого садочку, вони бажають передати, або діткам у школу, щоб воно щось годину або дві ще було тепленьке, і що його налити. Ось.